Зважаючи на війну цього року, підготовка до опалювального сезону в Україні відрізняється від звичної. Через терористичні і непередбачувані дії рашистів, які прицільно обстрілюють критично важливу інфраструктуру, у холодну пору може виникнути нова низка проблем. І вона може торкнутись не лише жителів окупованих територій чи місць активних бойових дій, а й решту регіонів. Відтак, на Волині до зими особлива підготовка. Створюється в області запас палива відповідний. Значить, вугілля в нас заготовлено 14,6 тисяч тонн, це 88%. В цьому році заготівлі дров і відходів дерев'яних велика увага приділяється. На даний момент заготовлено 59,8 тисяч кубічних метрів, що складає 88,1%. В цьому році в умовах воєнного стану в нас великі роботи проводились, приділялась увага по котельних. За паралелю їх газове додатково доставляються котли твердопаливні. Область цілком забезпечена в нас твердим паливом. Достатньо в нас і відходів деревини, і дров, і, скажімо, такі як ковель. Тепло повністю запаралелив свої котли газові, вони можуть працювати як і на газу, так і на дереві, на відходах, на твердопаливі. Так само і Володимир місто. Роботи відповідні по Луцьку проводяться. Тож, за словами Андрія Пирога, навіть якщо трапляться перебої з постачанням газу, Волинь готова прийняти ці виклики та забезпечити усі домівки теплом. Крім цього, систему опалення твердим паливом налагодили і усіх медичних та освітніх закладах області. Підготувались не лише до ймовірних проблем з опаленням, а й подбали про забезпечення області електрикою. Крім того, в цьому році велика увага приділялася закупівлі генераторів, як для житлово-комунальної сфери, в разі відсутності електроенергії, перебоїв постачання, генератори, заклади освіти, охорони здоров'я цілком забезпечені. Так само і фактично велика увага приділялась на випадки перебоїв з електроенергією. Втім, обігріти домівку можна й власними силами. Так, у магазині «Аглобал», що у Луцьку на вулиці Героїв УПА-8, пропонують великий вибір котлів та електрообігрівачів на різний смак та гаманець. Зараз, зрозуміло, вже краще ставити електрокотли там, де є така можливість. Тому що більшість людей, хто зацікавлений, в них зараз централізоване опалення, і тому тільки при можливості встановлення якогось альтернативного виду опалення можна буде від'єднатися від централізованого. В кого такої можливості немає, необхідно буде поставити або інфрачервоні панелі. Це найбільш оптимальний варіант, хоча вони відносно дорогі, від 2,5 тисяч за панель, але вони достатньо економічні. Окрім цього, ці панелі мають високий термін експлуатації – до 25 років та гарантію – до 5 років. Тож це вигідний варіант для жителів області обігріти свої домівки, коли буде холодно. Ціни ж на електрообігрівачі різні. За словами Олександра Козлова, якісні масляні радіатори обійдуться волинянам у понад 1000 гривень. Втім, фахівці їх не радять, адже такі прилади пересушують повітря, тим самим шкодять здоров'ю. Тому краще доплатити та придбати електроконвектор. Їх ціна у магазині «Аглобал» стартує від 1600 гривень. Встановити обігрівач можна за добу. І нині на них великий ажіотаж, каже Олександр Козлов. Попит падає на газові котли, а ось на електрообігрівачі він суттєво починає рости. Так само починає рости і на твердопаливні котли, особливо враховуючи, що частково в нас зараз почався дефіцит по Україні через те, що деякі заводи або зруйновані, або недостатня кількість працівників. Відповідно, починає дефіцит збільшуватись. Тож, аби встигнути утеплити домівку до початку морозів, варто подбати про це заздалегідь. При наявності генератора можна буде продовжувати обігрівати своє приміщення. В такому випадку, вже, якщо ми маємо говорити про повноцінну автономію, то це має бути сонячні панелі,
в такому випадку не потрібно ні підключення ні до газу, ні до електропроводки. І люди будуть мати тепло в хаті. До слова, у магазині можна не лише придбати техніку для опалення домівки, а й отримати послуги з її встановлення. Тож, поки волиняни роблять запаси на зиму, утеплюють домівки та купують обігрівачі і котли, підготовка на рівні профільних управлінь не припиняється. Як підсумував директор обласного управління житлово-комунального господарства Андрій Пиріг, Волинь вже готова до холодів на понад 90%.